Всім привіт-привіт! Ви на каналі U-Games, мене звати Ігор, зі мною поряд Ілля і традиційний Unmatched. Unmatched з двох різних коробок. Перша це Битва Легенд, частина перша, і це у нас буде боєць Аліса. Боєць ближнього бою, 13 одиниць здоров'я, допомагає Жербельковт ближнього бою, 8 одиниць здоров'я, переміщення на 2. І в мене Аліса може бути або малою, або великою, тобто вона буде або отримувати бонус при обороні, коли маленька, або отримувати бонус при атаці, коли велика. Буду починати як мала. Так, і протистоїть їй доктор Еллі Сеттлер з набору з Тірексу. Це боєць ближнього бою, теж 13 одиниць здоров'я, допомагає Марком, 8 одиниць здоров'я, теж боєць ближнього бою, переміщується на 2. Але вона може розкидати свої жетони інтуїції, і за рахунок цих жетонів інтуїції вона дійсно стає просто імбовим якимось гравцем, називаємо це так. І буде, да, буде досить важко з нею боротися. Ну, давайте спробуємо. Все, ти готовий? Попередню гру програв. А зараз я тобі буду... Хочеш це виграти? Так. Да. Добре, давай. Так. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, ти перший гравець, тому ти і ходиш. Ми так. По маєтку тут бродимо. Ага, маневр. Угу. Один-один. Один-один. Угу. Угу. Чи так ж можна? Ну так. Да. Маневр. Тут сказано, що після того, як доктор Сеттлер чи Мальком переміщується, розмістіть жетон інтуїції на їхньому новій комірці. Ви маєте 5 таких жетонів. Один-один. Угу. Один-один. Ну, тобто розкидаєш жетони інтуїції. Розкидаєш жетони інтуїції. Добре. Зараз думаю, що ж з тобою робити? Нічого. Просто піднімаю білий флаг і все. Хочу здаваюсь. Добре. Ми так і зробимо. З'їж мене, каже отакий кексик. Угу. Примістіть Алісу максимум 3 комірки, змініть розмір. Раз, два, три. Ой-ой-ой. Міняю розмір. Атакую. Малькольма. Зараз. Угу. Мені просто треба... Аліса атакує Малькольма. Зараз. Угу. Давай, думай, чим ти будеш захищатись. Давай, ще штука. Добре. Я пам'ятаю, у нас така. Мене не встигаю. Після бою. Але в тебе спочатку. В мене, оскільки в мене велика Аліса, 2 плюс 2 – це 4. В тебе захист 2, але життя знайде шлях. Після бою ваш опонент скидає верхню карту зі своєї колоди. Доктор Малькольм і доктор Сеттлер відновлює здоров'я, що відповідає, скільки підсилення цієї карти. Ага. Добре, ну, спочатку тобі 2 поранення влетіло. Влетіло 2 поранення. Потім опонент скидає карту. Давай. На 2 тобі. Непогано. 2 відновив. Що влетіло, то ти й відновив. Да, не дуже добре. Ну, я зато можу тепер перемістити Алісу максимум на 5 комірок, замініть розмір. Ну, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. І міняю розмір. Ух ти. Угу. Ну, добре. Вихід. Маневр. Угу.
Угу. Ось так. Всі жетони інтуїції порозкидані. Да. Це була перша дія. Угу. Друга дія буде ще один маневр. Маневр. Угу. Один-один. Один-один. Угу. Я поліпшую на три. Чи яка? Добре. Один. Чи зачекаю, чи мене. Ні, я хочу. Можна переграти? Переграй. Я стояв тут. Один, два, три. Угу. Це, так? Да? Так. Угу. А я тебе оточив, а я тебе оточив, оточив, оточив. Так, да, ти мене оточив. Круто. Тому Жербальков буде атакувати пані Сетлер. Ох ти, а чого так? Каверза. Да, а в мене чіпкі кіхті. І під час бою, якщо ворожий боєць герой, значення цієї карти до рівня 5. Але каверза відміняє, тому тільки одне поранення. Добре. В тебе ще один хід. Угу. Так, Жербальков ще раз атакує. Кого? Сетлер. Сетлер? Так. Ну добре. Перегрупування. На жаль, відмінив мені взяття карт. Так, да, в мене залишилася одна карта. Це круто. Угу. Давай доктор Сетлер б'є Алісу. Угу. За щось? Ні. Я подумаю про це пізніше. Протягом битви цінність цієї карти 4. Дорівнює кількості карт у вас на руці. Да? 4. Я не оборонявся, незважаючи на те, що я мала, все одно 4 мені поранення. Раз, два, три, чотири. Да. Це була перша дія. Ну і давай ще один. Атакує? Так. Да. Я захищаюся. Mind Games спрацював. І це є доктор, це є ультимативна карта доктор Сетлер, її три штуки. Ви ніколи не контролюєте, ви нічого не контролюєте, це все лише ілюзія. Протягом бійки покращить значення цієї карти на кількість жетонів інтуїції на полі. І потім їх це потрібно скинути. Це не працює, воно... Да. Не працює, в мене захист на 3. Жетони залишилися. Жетони залишилися, так, да, але карта не спрацювала, в мене захист на 3. Да. Пум-пум. Куди? Маневр. Угу. Куди йдеш? Ще один маневр. Все? Все. Маневр. Угу. Ще один маневр. Куди? Добре. Маневр. Угу. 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 Давайте Жербальков буде бити доктора Сетлер. Доктора Сетлер? Так. А чого? Хочеться. Хочеться? Угу. Ну прям дуже хочеться, так? Угу. Ну, і це здавняцький ворог. Під час бою скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Плюс 2, тобто в мене на 5. В тебе захист на 2. І після бою ви можете розмістити ваших бійців на будь-якій комірці з жетонами інтуїції. Ні, не буду. Ну, тобі летить 3. Боляче все одно. Тобі летить 3. У мене 9. Угу. Все? Так. Да. Я ж зіграв маневр і атаку. Ну так. Да. Угу. Давай тоді маневр. Угу. Давай доктор Сетлер б'є Алісу. Захищається Аліса. Все.
Так, і сексизм в ситуації виживання. Протягом бійки ваш опонент, якщо опонент герой, то цінність цієї карти 4. І, в принципі, в мене 4 на захист, і в мене після бою, в мене спочатку спрацював після бою. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Раз-два. Тікай звідси. Тому що в мене навіть 5. 4 проти 5. Ви можете перемістити доктор Сеттер на одну комірку, так. Добре. Ну, і все виходить. Ну, це була перша дія. А, це я маневр робив. А, ти робив, да, ти робив маневр і потім дію. Okay. Маневр. Маневр. Хто саме? Давай, Жербель Ковт. Б'є доктора Сетлер. Б'є доктора? Як ти так можеш? Ой. І це удар з розгону. Під час бою, якщо ваш боєт на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, а він перебував на іншій комірці, значення цієї карти дорівнює 5. І в тебе на 3, але після бою завдаєте 2 поранення кожному сусідньому бійцю з жетонами інтуїції. Ага, немає. А, ні, зачекай. Завдайте 2 поранення кожному. Хто поряд? Хто поряд або... Хто поряд або... Each opposite fighter or adjacent... Або які... Ну, тобто тобі завдається 2 поранення. Ні. Да. Ні-ні. Це тільки якщо, знову ж таки, завдаєте 2 поранення кожному ворожому бійцю на або... на сусідній комірці з жетонами інтуїції. Ну, ні. Ну, тут написано, дивись. Завдайте 2 поранення кожному ворожому бійцеві, opposite fighter, ворожому бійцеві, он, на, або на сусідньому. Тому тобі летить 2, мені не летить нічого. На жаль. Так. Так, все, мабуть, да? Я зробив маневр. Так, я карту брав, коли я брав маневр. Да, я брав карту, коли робив маневр і атакував. Маневр? Так. І ще один маневр. Добре. Ходить. Маневр. Так. Ще один маневр. Угу. Все, я 2 маневри зробив. 2 маневри зробив. І, мабуть, я зроблю... І, мабуть, я зроблю наступну історію. Я, мабуть, от так от навіть зроблю. О! Маневр. Угу. Давай закриємо тебе все ж таки. Угу. Ну, давай, напевно, доктор Малькольм буде бити Алішу. Доктор Малькольм? Так. Да. Угу. Захищається. Життя знайде шлях. Так. Да. Життя знайде шлях. В мене захист на 4, в тебе атака на 2, захист на 4. В мене спочатку, після, перемістіть кожного з ваших бійців максимум на 2 комірки, не можу перемістити. І змініть розмір. Змінила розмір. А ти? Ваш опонент скидає верхню карту зі своєї... Давай на 4. На 4 лікується. Я не можу з нею. Передбачу. Передбачу, в мене один на здоров'я. Це капець. Ладно. Тепер мій хід. Маневр. Маневр. Так. Аліса атакує доктора Сеттлер. Доктор Сеттлер, да, ти кажеш? Ну, добре, я захищаюсь. Угу. В мене 4, так як я велика. Тому тобі 1. В тебе після бою. Якщо ви виграли, ви не виграли, тому нічого в тебе. На 1 тобі летить.
Так, а в мене перемістіть Алісу максимум на 5 комірок, змініть розмір. Змінила розмір. Блін, ще й ультимативну карту мені скинув. Давай. Ладно, давай. Йой, Аліш. Хто? Доктор. Ну, очевидно була ця історія. Я очікував, тому в мене на 2 захист. А як ти тебе... очікував? Тому що в тебе 3 карти. Раз, два, три, чотири. 5 плюс 2, ти на 7 атакуєш. Мені 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Порани. Так, і я беру одну карту. Все, ходи. Я ходжу, да? Да. Ну, забери карту. Угу. Добре, давай, Жербельков атакує. Ну, може, а може... Кусю чи щелепи, але спочатку жінки мають успадкувати землю і миттєво. Візьміть одну карту. Доктор Сетлер відновлює здоров'я по кількості жетонів інтуїції на полі і потім має їх скинути. Їх немає. Але в мене, по-перше, він кусає на 2. Да. І тепер це за рахунок того, що це кусючі щелепи, завдайте 2 поранення будь-якому одному бійцеві суміжними жербельковтам. Кому? Ну, звісно, це буде доктор Сетлер. Так. Все? Ні, не все. А може все? Маневр. Ну, у мене була атака і маневр. Добре. Угу. Маневр. Один. Угу. Маневр. Угу. Один. Да, бачите, тепер вона знову розкидає свої жетони, щоб можна було і атакувати, а і лікуватися. А ти сьогодні так, добре? Та зараз. Набирайся карта, я так... Маневр. Зараз швиденько, зачекай мене. Маневр. Маневр. Ну і навіщо ти вийшов? Раз, два. Так. Я ж тебе міг спокійно бити. Раз. Так. Бити будеш? Да, буду Малькольма бити. Напевно, боляче. Це удар з розгону. А-е. Ну, окей, один тобі завдав. Кенкл. Що? Ну. Що ти кажеш? Кенсел? Кенкл. Кенсел. Окей, ну ти викинув третю свою карту. Зачекай, ні, каверзи. Другу. Третю. Другу. Раз. Два, три. Все, немає в тебе каверзи. Твій хід. Маневр. Угу. Маневр. Ходим. Маневр. У мене 6 карт. Раз. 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 Маневр. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну все. Я тут. Маневр. Угу. На один додаю. Покращую, да? Да. Угу. І ще один маневр. Який? Третій вже? Ой, ну, так. Да. Як це? Ні, не може такого бути. Ну, куди я пішов, скажи мені? Ну, щоб я тебе бив. Може, або щоб ти лікувалася. Або щоб ти лікувалася. Тому маневр.
Пум-пум-пум-пум-пум. Звісно, лікуватися я хочу, але питання не в чому. Раз, раз, два. Так, і ще один маневр. Угу. Так. Маневр. Угу. Угу. Ну і давай, напевно, б'ю Алісу. Ти маленька, то що в тебе плюс один. Але... Захищаюся. У мене виходить скіфло, у мене виходить 7 карт. Рахуй. Постривай, ти зараз ходив? Так. Да. Маневр. А, ти зробив маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 мінус 3. 4. Це 4. На жаль, раз, два, три, чотири. На жаль, не вийшло. Я ще чомусь не подумав про цю карту. Чому я міг би потім відлікувати собі три одиниці здоров'я? Да, на жаль. Я ніяк не міг знайти, що мені перетворити мені на велику. Мені підходили на чотири лікування. Ось, нарешті. Я, якби ця карта була мені раніше, то я б, може, і переміг би. Дивись. Ну і що? Дивись. Ну і що, я, може, і переміг би, якби да. Ну, отак от битися проти оцієї читерної доктор Сетлер, це вкрай важко. Зате, я відбився, ну, як відбився, я виграв за ту гру попередню. В мене тільки дві карти на лікування, ви бачили, скільки в Сетлер на лікування, тому від того, що в мене 13 здоров'я. 6-6. Ну і що? Ну, я б міг би добити. У мене були карти, якими я міг би у великому розмірі тебе добити. Ну, ні. Давай будемо чесні. Чого? Ну, я тебе вбив у себе. Ну, можливо, але в мене були... Десь я вже їх кудись поклав, так? Ну, я вияв, що ось таку карту зіграти, коли в тебе 8 карт. Хоча ні, нереально. Ну, так, да, да. Тобто в неї дуже багато імбових карт, і отак от, так. Да, на 7 просто... Ну, я знав, проти чого йшла моя Аліса, я сподівався, що все ж таки я зможу, мені не підфартило вчасно змінити розмір. Слухай, ну якось Терекс і Сетлер дуже імбові. Ні, чому? Терекс абсолютно нормальний боєць. Оця мені не сильно подобається, тому що дійсно вона мені здається, там щось робити треба з її балансом, тому що вона просто супер. Супер крута. Або десь гальмувати якось, щоб вона так активно не розкидала свої жетони інтуїції. Або я не знаю, що чому? Робити. Чому? Тільки за 3 ходи можна. Чого це все за 3 розкидати? Ходи? Ну за 2 ходи. Ой, в тебе 4 вже. Да, за 2 в тебе. За один хід. Дві дії ти виконав. Ти дві дії виконав, два маневри виконав, і в тебе вже є 4 жетони на столі. Тому... Ну не знаю. В принципі, ви все і так побачили, тому дивіться, насправді, незважаючи ні на що, мені подобається Аліса. Аліса прикольна, прикольний боєць, особливо з жербальков там. Але отак от проти доктора Сетлера не змогла нічого зробити. Зачекай, а що буде, якщо, наприклад, взяти карти, тобто Маркуліна, взяти Маркуліна, додати до Аліси? Типу, знаєш, як зробити цей, міняти містами, як думаєш? Нічого не зрозумів. Ну, типу, дивись, якщо жамбарьков, то дати Сетлер, ой, ну да, Сетлер, а Сетлеру дати Мальку. Ні, це так не можна це зробити. Чому? Ну, типу, я... Вони в парах б'ються. Ну, добре. На цьому будемо завершувати. З вас вподобайки, коментарі. Можливо, ви граєте теж з нею або проти неї. І, можливо, ви вже десь побачили якісь хоум-рули, як можна її збалансувати. То, якщо так, то можете поділитися. Так само, як в нас трошечки хоум-рул є по балансуванню короля Артура, щоб він не був таким слабким. Все. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. І до наступних відео. Пока-пока. Пока-пока.